Доброго дня продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини у студії Наталія Якобсон. Зранку середи співробітники Миколаївського суднобудівного заводу другий день поспіль блокували рух транспорту через Південно-Бузький міст. В ситуацію втрутилася поліція. Якими були подальші дії заводчан та чи вдалося уникнути автомобільного колапсу, знає Володимир Степанов. Про можливість сьогоднішнього пікету працівники суднобудівного заводу повідомили ще на вчорашній акції протесту. Втім, цього разу початок мітингу був відносно спокійним. Група демонстрантів налічувала близько 60 людей, які стояли з обох боків вулиці поблизу Південно-Бузького мосту. Вони запевнили, транспорту не перешкоджатимуть. Тому що ми розуміємо, що ми неудобства і великі неудобства громадянам приносимо. Тому ми тут обсудили. І в ближайше час ми зберемося возле облдержадміністрації. За громадською безпекою слідкували близько 30 співробітників поліції. Такої кількості особового складу вимагають обставини, адже багато містян не влаштовують дії заводчан, тож висока ймовірність виникнення конфліктів, пояснили охоронці правопорядку. Багато людей невдоволені, так як не можуть потрапити в саме місто. Було прийнято рішення, щоб вони розмістилися по двом сторонам з плакатами, де люди, які проїжджають мимо, могли побачити, що вони хочуть і які їхні вимоги. Протестувальники вкотре звернулися і до місцевої влади, адже заборгованість заробітної платні перевищує 60 мільйонів гривень. Вони просять допомоги вже у всіх. Ми об'яснили, що змогла зробити міська влада, вона зробила. Сьогодні буквально в 9 часов утра состоялась комиссия депутатская горсовета по вопросам промышленности, транспорта, развития предпринимательства. Они также готовят еще одно обращение на облгосадміністрацію, на обласний совет. Однак заводчани раптово змінили свої наміри і всі разом почали ходити пішохідним переходом, змушуючи автівки зупинятись. Та патрульні, схоже, очікували такого розвитку подій. Поліціянти відтіснили пікетувальників з обох боків, тож транспорт почав повільно рухатися. Через деякий час співробітники суднобудівного заводу почали розходитися. Вони повідомили, що чекають сьогоднішнього засідання уряду, де розглядатимуть їх питання. Як стало відомо, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман дійсно відреагував на ситуацію і порадив керівнику «Укроборонпрому» піти у відставку. Більше з вами працювати я не буду. Сказано, не зроблено, до побачення. Шукайте іншу роботу. Прийде новий керівник, він знайде рішення погашення заборгованості перед працюючими людьми. Заводчани пішли, але пообіцяли, що після свят повернуться, якщо ситуація не зміниться. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А в зоні проведення антитерористичної операції знов втрати. Один український боєць загинув, є й поранені. Російсько-окупаційні війська продовжують здійснювати обстріли позицій наших захисників та зривають домовленості про припинення вогню. Про це повідомляють в прес-центрі штабу АТО. Поблизу Луганського противник застосував 82-мм міномети і великокаліберні кулемети та близько двох годин вів вогонь по оборонних укріпленнях Збройних сил України. Також зі стрілецької зброї російські найманці турбували захисників станиці Луганської. Окрім того, у районі Луганського за світлої пори доби зафіксовано проліт ворожого безпілотника, який у цей період коригував мінометний вогонь противника. Загалом минулої доби російсько-терористичні війська 6 разів порушували режим тиші. Унаслідок ворожих обстрілів трьох військовослужбовців поранено, двоє отримували бойові травми і, на жаль, Україна втратила одного захисника. В Центральному районному суді відбулось перше засідання у справі Олександр Санкевич проти Миколаївської міськради. Колишній міський голова, якому депутати оголосили недовіру, намагається повернутися на свою посаду. Справа потрапила до судді Олександра Чулупа. Позов Олександр Сінкевич подав майже одразу після оголошення йому імпічменту. Нагадаємо, це сталося 5 жовтня. Однак, на його думку, справу почали затягувати, тож він заявив клопотання про заміну судді. Заяву ми подали в середині жовтня, пройшло вже 2,5 місяця, це не розглядається. Тобто ми не можемо йти і на перевибори, бо допоки справа не буде розглянута, нові вибори не можуть бути призначені. Ми не можемо чекати роками, поки буде розглядатися наша справа, ми заявили про відвід судді. Під час судового засідання з'ясували, що клопотання про відведення судді подала і протилежна сторона. Тільки причина інша. Представники міської ради говорять, щоб перестрахуватись, аби й не було конфлікту інтересів. Тому що Чулуп Олександру Степановичу в лютому місяці цього року рішенням виконкому було надано спеціальний орден на користування квартирою.
Тож суддя Олександр Чулуп вийшов до нарадчої кімнати, де понад дві години обдумував рішення. Обидва клопотання задовільнив. Тепер і позивач, і відповідач чекатимуть, кого суди Центрального райсуду буде обрано для розгляду цієї справи. Олена Міщенко, Андрій Завротній, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій Святий Миколай відвідав Антонівську загальноосвітню школу-інтернат Новоодеського району. Організував зустріч дітлахів з чудотворцем обласний благодійний фонд «Доброта і довіра». Вже п'ятий рік поспіль представники благодійного фонду «Доброта і довіра» напередодні новорічних свят відвідують школу-інтернат в Антонівці, везуть концертну програму та подарунки. Об'їздив у нас по області і по городу Ніколаї різні інтернати, реабілітаційні центри, ми дуже плотно з ним, за всіми сотрудничаємо. Я розумію, що от таким от інтернатом, який знаходиться у чортах на куличках, мало що достається іменно в увагу, тому що сюди тяжело дійсно доїхати. Ну, ви з нами сьогодні, да, їхали, 3,5 години дорога, ужасна дорога. Сьогодні діти з самого ранку, мабуть, і вночі вони не спали, чекали з нетерпінням цього свята і на подарунки, які нам обов'язково привозить цей фонд. Діти отримали ті подарунки, які замовляли у листі до Святого Миколая. 9-річний Ярослав мріє стати професійним футболістом, тому у подарунок попросив у чудотворця м'яча. Я дуже радий за м'ячик, бо я дуже займаюся спортом і люблю футбол. І я дуже радий за сьогоднішній день і за сьогоднішнє свято. Планую стати у майбутньому професіоналом по футболу. Святкову концертну програму для учнів інтернату підготували їх же однолітки – учасники дитячих танцювальних та вокальних колективів благодійного фонду. Серед них і 7-річна Амелі. Дівчинка рік займається танцями і вже не вперше бере участь у благодійних заходах. Я коли їздю, мені тільки радість дається, тому що я люблю їздити і всього такого. Тому що я хочу, дуже хочу подарувати інтернатським дітям радість. Кожен, хто написав листа Святому Миколаю, отримав те, що забажав. Я просила Святого Миколая, щоб він мені подарував наручні часи та косметику. Мої бажання здійснилися, мені дуже подобається і я дуже дякую за це, мені дуже сподобалось. Я просила кеди, свято кеди, і просила також реперку і небагато цукерок. Я подякувала за те, що вони нам роблять, і дуже була вдячна їм за все. Наразі в інтернаті навчається 154 вихованця. Це діти з малозабезпечених сімей, хлопці та дівчата, чиїх батьків позбавили батьківських прав або сироти. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Передноворічні заходи тривають і в Миколаєві. Приємні сюрпризи та подарунки підготувала для дітей міста і області Рада національних товариств Миколаєва. Як все відбувалося, знає Євгенія Голубова. У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі панує святковий настрій. Уже традиційно напередодні Нового року представники Ради національних товариств запросили малечу на казкову виставу та пригостили солодощами. Здесь присутствуют дети, во-первых, это дети национальных обществ, это дети, которые занимаются активно спортом, это дети Федерации боевого самбо, это дети со всей Николаевщины, это дети с интернатов, со школ, это те дети, которые не успели или не смогли каким-то там путем доехать до областной елочки, поехали к нам. Всегда приятно все то, что связано с нашими детками, с нашим будущим. Поэтому это добрая традиция, которая уже, в принципе, с каждым разом показывает, что нам надо проводить уже не одну елку, а две. Вы сегодня можете, будет возможность наблюдать то, что детей с каждым разом и больше. Серед запрошених дітей і Анастасія Воробйова. Дівчинці 10 років. Проте вона вже досвідчений волонтер. Мене сьогодні тут будуть награждати в честь того, що я допомагаю папі в дома престарілих приходити. Я згодилась, тому що мені жалко тих, хто залишився без молодших, кому не може допомогти. Це не слишком сложно. А ще Анастасія власноруч виготовляє обереги для військовослужбовців, які зараз несуть службу на сході України. Її батько Євген Воробйов також волонтер, збирає та направляє до зони АТО гуманітарну допомогу. Коли дочка запропонувала свої поробки, не став відмовлятись, а вже згодом побачив, як ці дитячі вироби підіймають настрій нашим воїнам. В зоні АТО я зараз не бачу людей. Вони не другі, вони такі, як і ми.
но я не вижу людей с счастливыми глазами, счастливыми лицами. Они устали, они уже привыкли к этому ужасу. Можете себе представить, вот темная комната, и вот загорается факел, спичка и так далее, свет. Вот это вот можно сравнить, скажем так, этот оберег, который он достает с пакетика, и детской ручкой написано «Мы старались для вас». Он читает это все. Конечно, им очень приятно. Солодкі подарунки отримали майже 700 дітей. Організатори обіцяють, наступного року сюрпризів буде ще більше. А яких саме, поки тримають у секреті. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському яхт-клубі вітали юних спортсменів. За перемоги на місцевих та всеукраїнських змаганнях, які відбувалися протягом року, відзначили яхтсменів-початківців. На базі обласної спеціалізованої спортивної школи Олімпійського резерву з вітрильного спорту займається понад 200 вихованців. Серед поціновувачів води, сонця та вітру – 14-річний Владислав. Хлопець розповідає, планував займатися легкою атлетикою, але потім передумав. І не дарма. Лише цього року молодик виборов дві золоті медалі на всеукраїнських регатах. От було в початку мая Сергіївка, це було, не пам'ятаю, кажеться, Сергіївська весна. Я там виграв чемпіонат. Потім що у нас було? Ну, потім Шміта я виграв. Теж перше місце. Це виходить як Шміта і чемпіонат неолімпійських класів. Нагородження вихованців школи поєднали із розважальною програмою. 20 років підряд проходить мероприятие как подведение итогов лучшего спортсмена, лучшего спортивного экипажа года. Это всегда новогодний праздник. На новогоднем празднике мы отмечаем, у нас 10 классов яхт, и мы отмечаем 3 лучших экипажа в каждом классе яхт. В кожному класі різна кількість дітей. Вони різняться віком та досвідом. Серед вихованців школи є майбутні яхтсмени, які ще не виходили на воду, але вже добре знають, для чого їм це потрібно. Мені подобається ходити на яхтний спорт, тому що там можна приобрести свої сили, якісь особливі. Можна навчитися купити собі яхту і ходити, і навіть без учителів. І займати перші місця іноді. Усі учасники святкування отримали подарунки. Наймолодші – солодкі смаколики, старші – грамоти та книжки. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які встигаємо повідомити на даний час. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу о 19:00. Набагато більше розповім. Залишайтеся з нами надалі.